Про пожежу в приватному будинку в Охтирці повідомили сусіди, які побачили, як в оселі, де мешкає багатодітна родина, горить покрівля. Вогонь охопив приміщення, в якому знаходився твердопаливний котел. Під наглядом рятувальників мама та п'ятеро дітей вчасно евакуювались в безпечне місце на вулицю. О 7:49 співробітники ДСНС ліквідували дану пожежу. За попередніми даними, вона виникла через порушення вимог безпеки під час влаштування та експлуатації пічного опалення. Порушення правил пожежної безпеки стало причиною загоряння у конотопі. Господарка будинку прокинулася від високої температури в оселі і побачила, як на дивані горить постільна білизна. Поруч стояв увімкнений електрообігрівач. Ще один житловий будинок загорівся в Шосткинському районі. Горіла покрівля, перекриття і стіни. За попередніми висновками, загоряння сталося через коротке замикання електромережі. В обох випадках ніхто не постраждав. Для запобігання подібних ситуацій ми закликаємо громадян слідкувати за станом своїх обігрівальних приладів, а також вчасно усувати виявлені в них недоліки. За матеріалами управління ДСНС України в Сумській області, Тоня Борзеленко, АТВ.